Доброго вечора. В ефірі Суспільного підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. В обласному центрі на Майдані Незалежності підприємці влаштували мітинг. Керівника Хмельницької міської лікарні обиратимуть серед 6 кандидатів. Чемпіонат України з баскетболу першої ліги. Хмельничани перемогли тернополян. Аби уряд переглянув закони про спрощену систему оподаткування. Цього вимагали підприємці, які зібрались на акції протесту на Майдані Незалежності в Хмельницькому. За підрахунками поліцейських, мітингували близько 200 осіб. За словами голови Ради профспілки захисту підприємництва Хмельницького Надії Кнець, на Майдані зібралося 1000 підприємців з області. Каже, вийшли на Хмельницький Майдан, аби міське та обласне керівництво звернулось до Кабінету міністрів та Верховної Ради з вимогами від працівників Хмельниччини. Чого саме хотіли мітингувальники у сюжеті Анастасії Збродової. 22 роки займається підприємницькою діяльністю Любов Назарук. Жінка долучилась до акції на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Ми не бізнес, ми підприємці. Ми організуємо свою працю самі. Нам ніхто не допомагав. Я хочу, розумієте, нам запропонують касові апарати. Не в всіх країнах, навіть в Європі, є спрощені, де є спрощена система, там немає касових апаратів. Касові апарати – це дуже обтяжливо для підприємця. Наприклад, якщо я працюю, мені допомагає чоловік, мені потрібно взяти де касира. Любов Лазарук вимагає, щоб не впроваджували касові апарати. Я стою на морозі, в мене ще немає, в мене павільйончик не відкрили, я стою на морозі. Як можна? Ми спішимо, ловиш ту людину за руки, щоб щось купив, і сьогодні нас, я за те, щоб всі оформлялися, платили податки, тому що я ж розумію, відвідуться пенсіонери, мінімальна пенсія, щоб їм повишали трошки пенсію. За рахунок кого? За рахунок підприємців. Якщо ми закриємося, ми всі будуть виїжджати за кордон, це не вихід, це не вихід. В тому я вимагаю, щоб не запроваджували касові апарати. Цей учасник акції називати своє ім'я відмовився, на камеру ж заявив. Питання не в самих податках, а в введенні нових законів. Значить, по-перше, це касові апарати, по-друге, значить, походження товару, значить, звідки він взявся. В нас виходить така ситуація, що майже весь товар, взяти наш ринок, ввозиться неофіційно. Якщо дійсно є закони, які будуть перевіряти походження товару, то це, по суті, весь наш ринок буде незаконний. Виходить, в першу чергу треба контролювати офіційний ввіз вантажу, який відбувається на кордоні. З цього потрібно починати, а не з нас. Зменшити тиск на малий бізнес, тому що це основа економіки в Україні. Ось тому ми, в принципі, проти цих законів. До мітингувальників з міської ради вийшов заступник Хмельницького голови Володимир Гончарук. За його словами, в обласному центрі офіційно зареєстрованих 20 тисяч підприємців. Якщо почне повністю діяти цей закон, якщо повністю, і проблема навіть не лише в цьому закону, а в інших документах, які працюють в парі. Якщо піде так, як є, тобто повинна бути надана документація на фактично легально завезена вся продукція, надані всі документації, ми боїмося, що піде відмова від патентів, відмова від фізичної особи підприємців, і це так само вдарить на наше місто зменшенням надходжень єдиного податку до міського бюджету. Володимир Гончарук додає, на черговій сесії міської ради, яка відбудеться 26 лютого або 4 березня, депутати проголосують за звернення до уряду. Від Хмельницької обласної ради жоден представник не вийшов до учасників акції. Письмове звернення занесли голові облдержадміністрації. Терміново внести в зал Верховної Ради, проголосувати закони Полякова, щоб нівелювати закони про касові апарати, значить, нівелювати закони про ринковий нагляд, і написати новий закон про спрощену систему оподаткування, яким можна користуватися, який принесе прибуток і державі, і людям. Надія Кнець додає, сьогодні таку ж акцію провели підприємці в усіх обласних центрах України, а 19 лютого з'їдуться на мітинг у столицю. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький. Підприємці пікетували зранку Офіс президента. Зібрались кілька десятків людей, влаштували театралізовану виставу і показали, як їх штрафують. Так вимагали скасувати закони, що запроваджують обов'язкове встановлення касових апаратів. Голова комітету підприємців Едуард Курганський розповів, якщо такі апарати запровадять, то побільшає перевірок та штрафів. Касові апарати є інструментом, з якого змагаються
загнати підприємця в тінь. Далі він чуває свою незахищеність і починає домовлятися з перевіряючим. От, власне, штраф за те, що у вас не зійшлась каса, штраф за те, що у вас не зійшовся товар, штраф за те, що ваш продавець помилився в назві товару, коли його вибивав. За все це штраф, за все це приходять різні інстанції. І от таким чином ми перестаємо займатися роботою, ми починаємо тільки займатися захистом свого бізнесу. З Офісу президента до мітингарів ніхто не вийшов. Нагадаю, два законопроєкти Верховна Рада ухвалила 20 вересня. Так, згідно з документами, усі підприємці мають встановити касові апарати та надсилати в податкову чеки через інтернет. Звітність можна затримати максимум на 36 годин. Якщо більше, то підприємця штрафуватимуть на щонайменше 850 гривень. Законопроєкти мають вивести бізнес з тіні, повідомили автори. Застосування касових апаратів не погіршують умови роботи. Навпаки, у підприємців з'явиться більше можливостей, каже начальник відділу фактичних перевірок Головного управління Державної фіскальної служби у Хмельницькій області Анатолій Щепанський. Ці закони не направлені на погіршення правил чи на зміну спрощеної системи оподаткування. Більше того, цими законами по другій групі фізичних осіб-підприємців, платників єдиного податку, збільшується ліміт з 1,5 до 2,5 мільйонів. Це означає, що частина підприємців, які зараз працюють на третій групі, перейдуть на другу, відтак платитимуть менше. Крім того, реєстратори розрахункових операцій не потрібно використовувати спрощенцям першої групи, річний дохід яких не перевищує 300 тисяч гривень. А також фізичним особам, які продають на ринку власні вживані речі або продукти власного підсобного господарства. Облік товарів є обов'язковим тільки для виключних видів діяльності. Це стосується торгівлі підакцизними товарами, складною побутовою технікою, лікарськими засобами. Для інших фізичних підприємців облік товарів не обов'язковий. Відзавтра у обласному центрі відновлюють навчання у всіх школах міста. Сьогодні ж до школи після карантину пішли учні 104 навчальних закладів у 16 населених пунктах Хмельниччини. Про це розповів директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Натомість, за словами чиновника, карантин подовжено у 22 населених пунктах у 218 навчальних закладах. Зокрема, до 14 лютого призупинено навчання у Кам'янці-Подільському та районі, у Ярмолинецькому та Ізяславському районах, Чомировецький, Ганопільський, Крупенецький та Старосинявський ОТГ, до 16 лютого у Теофіпольському районі та Старокостянтинові. Нагадаю, з кінця січня у школах краю почали припиняти освітній процес через високу захворюваність серед дітей шкільного віку на грип та гостру вірусну інфекцію. На кінець минулого тижня у 263 школах навчання не відбувалося. Загалом на Хмельниччині нараховується 648 шкіл. Відновлено навчальний процес у 104 навчальних закладах у 16 адміністративно-територіальних одиницях. Але поряд з тим призупинений навчальний процес у 22 адміністративно-територіальних одиницях у 218 навчальних закладах. Про те, як наздоганятимуть пропущені години навчання школярі через вимушені канікули, Олег Фасоля каже таке. Є різні методики шляхом ущільнення. Чимало вчителів і навчальних закладів працювали дистанційно, тобто спілкувалися з дітьми шляхом використання сучасних технологій, давали завдання, працьовували. Шість кандидатів подало свої документи на посаду директора комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня». Про це Суспільному розповідає начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, сьогодні останній день прийому документів від кандидатів, а уже завтра відбудеться засідання конкурсної комісії, на якому розглянуть подані кандидатами документи та визначать, чи усі вони відповідають вимогам. Кого запрошують на посаду директора міської лікарні та кого хочуть бачити на цій посаді представники трудового колективу, дізнавалась Неля Шпулак. У Хмельницькому до кандидатів на посаду директора міської лікарні не висувають якихось особливих вимог, керуються всеукраїнськими, каже Борис Ткач.
Додає, єдиною відміною зараз є те, що керівником лікувального закладу може бути не медик. Директор комунального підприємства має бути не стільки медиком, не стільки головним лікарем, як менеджером. Тобто він має вміло керувати, вміло розвивати заклад, відповідно вміло заробляти кошти. І коли мова йде останнім часом про заробляння коштів, це не тільки від пацієнтів, бо від пацієнтів платні послуги можуть бути, але скільки від Національної служби здоров'я України. Національна служба по пакету державних гарантій буде оплачувати велику частину послуг. Хочемо бачити керівником лікарні людину, яка зможе захистити колектив, буде впроваджувати нові технології та заробляти гроші. Адже 40% коштів лікарні доведеться заробляти самотужки, каже голова профспілкового комітету Хмельницької міської лікарні Микола Василенко. Будемо сподіватися, що прийде достойна людина, яка буде керувати колективом і не буде рубати з плеча, щоб не розігнати цей колектив, який є. Хотілося б, щоб колектив зберігався в повному складі, тому що виконуємо всі покладені на нас обов'язки достойно. Надіємося, що прийде до нас людина, яка буде фахівець медицини. Ну, тим більше, це така одна із потужних лікарень, обласна і Хмельницька міська, це дві потужних лікарні, які повинні, ну, спеціаліст хоча б в охороні здоров'я. Представники громадських організацій будуть аналізувати декларації кандидатів, каже голова наглядової ради громадської організації «Жіночий антикорупційний рух» Олена Покотило. Ми сподіваємося і переконані, що конкурс буде цікавий. Я розумію, що ніхто не хоче, щоб громадськість вже читала їхні декларації там і шукала про них інформацію, але без цього все одно не буде. Нам цікаво, хто в нас буде керівником нашого комунального закладу, тому що реформа медична якраз стартує вторинка, і це потрібно. Нам потрібно знати, хто буде лікарем, і щоб це був дійсно достойний кандидат, який буде працювати на користь міста, громади. Неля Шпулак, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, прийом документів на посаду директора Хмельницької міської лікарні розпочався 27 січня і тривав до сьогодні, 10 лютого. Раніше посаду головного лікаря Хмельницької міської лікарні обіймав Володимир Розгонюк, який помер у листопаді минулого року. Наприкінці 2019 року лікарню було реформовано та перетворено на комунальне некомерційне підприємство, виконуючим обов'язки директора якого було призначено начмеда лікарні Михайло Соболя. З рахунком 84-74 перемогла баскетбольна команда «Хмельницька політехніка», яка грала з тернопільською «ТНЕУ-2 «Кристал». Змагалися у чемпіонаті України з баскетболу серед чоловічих команд першої ліги в обласному центрі. Про це Суспільному сказала тренерка команди БК «Хмельницька політехніка» Анна Шликова. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. На позиції форварда і центрового баскетбольної команди «Хмельницька політехніка» Василь Федоряк вважає, основою їхньої перемоги є те, що добре зіграли у захисті. Ми до останнього боролися і грали, рахунок не такий великий склав, ну, різниця в рахунку. Основа гри – це все-таки захист, тому що ми пресингували суперника в нападі, і, ну, з їхньої частини майданчика, тому це було основою сьогоднішньої перемоги. Василь Федоряк розповідає, основне досягнення отримав майстра спорту з баскетболу, каже, з дитинства займається цією грою. 10 років – це вже майже 16 років займаюся, тому якось так пробував різні види спорту і затримався саме в баскетболі. Тренерка команди БК «Хмельницька політехніка» Анна Шликова розповідає, грали з Тернопіль на У2 «Кристал» у суботу. Тоді хмельницькі спортсмени перемогли з рахунком 85-78. Сьогодні я не скажу, що це була найкраща їхня гра. Вчора вони зіграли набагато краще, але є над чим працювати. Це чемпіонат України, у нас є два кола, ми вже перше коло зіграли, це ми почали грати друге коло. Ми з кожною командою маємо зіграти 4 гри. Після цього 4 команди виходять в плей-офф, тобто зі всієї України. Там загалом, по-моєму, 32 команди в чемпіонаті. Анна Шликова каже, тренує кожного дня по 2 години. За її словами, спортсмени не виклались на повну, бо розпочали гру в 10 ранку. Трошки рано грав.
Да, зачастую ми граємо в 12-й, другі дня, а сьогодні в 10, тому, я думаю, можна списати на це. Грає за жіночу БК Хмельницька політехніка Ліза Водовоста на чемпіонат прийшла вболівати за свого хлопця. Я прийшла підтримати свого хлопця. Ми познайомились півтора роки тому, коли я приїхала сюди на перегляд. Я з іншого міста, і в нас не виходить тренуватися разом, але минулого року були часто спільні тренування. Є дуже багато розмов в плані баскетболу, тобто ми можемо багато що обговорювати. Це дуже великий плюс, коли є спільні інтереси. Одинакові інтереси. Олег Драганчук з БК Тернопіль Неудова Кристал приніс в команду 10 очок. Вважає, програли, бо треба більше працювати над веденням м'яча. Баскетболом я займаюся з дитинства, так як мене дядько сам баскетболіст, він сам мене завжди годив на тренування з малого ж. Очок я приніс 10. Самому мені гра не сподобалась, тому що дуже багато в команди втрат не виконали установку тренера. І того такий результат. В останній четверті зібрались, показали більш-менш боротьбу. Треба більше працювати над своїм веденням, над своїми недостатками. Головний тренер БК Тернопіль ТНУ-2 «Кристал» Єгор Лаутеншлагер 13 років займається баскетболом. Цього року став тренером першої ліги, каже, незадоволений грою своєї команди. Першу половину дуже погано хлопці зіграли, програли боротьбу на своєму щиті, зробили багато дурних втрат. У другій половині вже було краще, але все одно ми не змогли відмовитись від дурних втрат. Тому ось такий рахунок був, так, мінус 10. І все ж таки я незадоволений з суддівськими рішеннями. Коли 6 атак поспіль у третій чверті нам свистять фоли, так, і за перші 2 хвилини ми вже маємо 5 командних. Така сама ситуація була і у четвертій чверті. 15 лютого БК Хмельницька політехніка зіграє з командою Калуш ПНУ. Анастасія Зброд, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.